Плавання як терапія. У Дніпропетровську відбувся чемпіонат з плавання серед демобілізованих бійців. Організатори запевняють, так відволікають солдатів від думок про війну. В запливі взяли участь і хлопці з обмеженими можливостями про незламну силу духу та жагу до перемоги. Маргарита Потапова. Реєстрація учасників розпочинається за годину до стартового свистка. Серед бажаючих вибороти перемогу і Сергій. Демобілізованим став всього 2 тижні тому. В зоні бойових дій пробув 16 місяців. Каже, прийшов тільки за перемогою. Ну, ми будемо, як говориться, боротися за перші місця, старатися. Ну, на сьогоднішній день, мені цікаво, хто організація, що відбувається по відношенню бійцям АТО, ветеранам. Відкритий чемпіонат з плавання для бійців проводиться вперше у Дніпропетровську. На змагання зареєструвались близько 50 учасників, серед яких родини демобілізованих та волонтери. Як і на фронті, вони готові допомогти, як у воді, так і оплесками. Як болить? Дуже сильно болить. Чому стали волонтерами? Тому що це наші мужики. Як ми їх просимо? Наші мальчики. Серед учасників змагань 4 чоловіки з обмеженими можливостями. Вони проходять дистанцію першими. Всього поділилися на майже 10 команд. Таке дозвілля, кажуть організатори, зближує учасників бойових дій зі своїми родинами та побратимами. Будуть відбуватися соревнования в нескольких дисциплінах, поділення буде йти по возрастним категоріям, буде заплив в індивідуальному плані, плюс буде естафета по 4, по 50. Наймолодші учасниці змагання з плавання 10 – це донька демобілізованого солдата. Хоча й прийшла третю, вболівальники гучно підтримують. Ініціаторами чемпіонату стала облдержадміністрація. Обіцяють частіше залучати демобілізованих до спорту. Организовать такие мероприятия достаточно просто, потому что самое главное – это инициатива и желание участников принять именно участие в таком мероприятии. А мы, областная администрация Днепропетровская, постараемся им максимально помочь. А пока команда Сергея уже готовится до старту. Хоча хлопці фінішували третіми у дистанції на 50 метрів, попереду ще декілька запливів. Вони ще не знають, що сьогодні грамоти та медалі отримають усі, без винятку, учасники змагань. Бо вони вже переможці. Маргарита Потапова, Олександр Довгань. Деталі.